Оре-ре, кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми говоримо, в яких саме умовах живуть наші українські зірки. А де саме, як виглядають їхні будинки. Тож рейтинг буде цікавим, вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Абсолютно випадково на TSN Glamour я знайшов цікаву статтю, де розповідається, як саме живуть українські зірки. Рейтинг актуальний до початку повномасштабного вторгнення. Можливо, у цих артистів щось змінилося з 2022 року. Але цікаво обговорити, як саме вони живуть. Тому що ми пліткарі, нам цікаво усе. Ми часто обговорюємо їх особисте життя, факапи, інформаційні приводи, музичні релізи і так далі, але жодного разу на моєму каналі не говорили про те, в яких умовах перебувають і куди вкладають свої гроші українські зірки. Тож давайте розбирати. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми нічого ніколи не стверджуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми просто пліткарі. Отже, наш рейтинг зірок відкриває Ірина Білик. Як живе саме Ірина? Крім квартири у Києві, співачка має маєток за містом у селі Березівка. Зірка придбала одноповерхову забудову з екотехнологіями. Дах будинку вкривають купа сонячних батарей. На території висаджені декоративні берези, зелені галявини, а також є зона відпочинку на відкритому просторі. Ви знаєте, усіх зірок, майже усіх із сьогоднішнього списку, об'єднує втома від метушні. Усі вирішили розміститися в передмісті. І переважно або в селищах міського типу, в передмісті столиці. Тож, я їх розумію, я обожнюю Київ, я мешкаю в Києві дуже багато років, але бувають моменти, коли настільки ти втомлюєшся від шуму 24/7, що хочеться відпочити, побути на природі, там, де не галасно, де нікого немає, і ти можеш побути в спокої, заповнити свій дзен, так би мовити, і надихнутися на нові проєкти та творчість. Павло Зібров теж оселився в передмісті Києва. У артиста на території є озеро, басейн та фонтан, який виконавець привіз з Італії. Зіркова алея гортензій, де висаджені кущі від багатьох зірок українського шоу-бізнесу. На території маєтку є ставок, 4 сотки городу та саду. Зібров також має лазню і навіть більярд. Дорог багато жити не заборониш, але це скоріше стосується Тіни Кароль. Адже в Тіни Кароль маєток знаходиться в селі за... У будинку зірки є тренажерний зал та окрема кімната, де вона зберігає нагороди і подарунки від фанатів. Також у співачки є величезна спальня на весь поверх. А на гектарі землі артистка вирощує яблуневий сад, виноград, малину та 213 кущів троянд, з яких знаменитість готує варення за рецептом своєї бабусі. Із земельними справами Тіні допомагає сім'я з Філіппін, яку, хотів сказати, вкрала Тіна Кароля, яку співачка прихистила у себе після чергової повені в Україні. Не так давно Тіна Кароль придбала землю в Карпатах і планує там звести дім. Ну, Тіна Кароль собі може дозволити. Чесно кажучи, я не уявляю цю картину, коли Тіна разом із сім'єю з Філіппін, вони її обслуговують, як це виглядає. Це дуже забавно. Але мені імпонує, що у неї на території будинку є тренажерний зал. Це суперова ідея, підтримую. Сам мрію мати таку можливість зробити тренажерний зал в своєму домі, тому що спорт – це життя. І до тих пір, поки ти тренуєшся, тримаєш себе в тонусі, ти не будеш розпливатися якомога ширше, розширювати межі своєї доброти. Також мені сподобалась ідея варення з кущів троянд. Це дуже смачно. Хто не куштував, спробуйте каштанове варення і спробуйте з троянд. Це просто неймовірна смакота. Не потрібно жодних смаколиків, не потрібно жодних солодощів. Воно в тебе просто тане на язику.
Ой, все, не можу, говорю, у мене прямо зараз слині будуть текти. Ви зрозуміли, рекомендую, спробуйте. Відходячи від зіркових запитів Тіни Кароль, переходимо до... Ой, господи, прости, Анастасії Приходько. Давайте подивимося, що має Настя. Двоповерховий маєток, розташований у селі Крюківна. Він зведений в англійському стилі і має площу 200 квадратних метрів. Перед входом є галявина, паркомісце та гойдалки з лози у вигляді коконів. На задньому дворі у зірки критий басейн, альтанка для барбекю, тераса для сніданків і багато різного для дозвілля дітей. Пісочниця, гірка, батут. От у Насті Приходько насправді душевно по-домашньому. У неї знімали інтерв'ю вдома. Хто в неї вдома був? Здається, Аліна Доротюк. Чи не Аліна, чи Слава Дьомін, господи. Не пам'ятаю. Хтось з них був вдома у Анастасії, і я пам'ятаю враження загальне, наскільки було комфортно. Тож зі смаком все добре. Ще б був смак у музиці, в репертуарі, і взагалі тобі, Настю, не було б ціни. І якби не поливали усіх помиємо. А ось у Світлани Таробарової дещо інша історія. Значить, у 2020 році співачка зі своїм чоловіком-продюсером Олексієм Бондарем придбали дім за Києвом площею 160 квадратних метрів. Вони мають 7 соток землі. Пара обрала одноповерховий будинок, як в Америці. Вдома зірка має музичний кабінет, а гордістю називають дитячу кімнату. Там для малюків збудували справжній спортивний куточок, де тренується навіть зіркова мама. Молодці, але трішки не мій стиль. От я зараз дивлюся, класно, виглядає сучасно, все супер, але трішечки не моє. Тепер переходимо до моєї улюбленої співачки Злата Огнєвіч. Що має на сьогоднішній день Злата? Отже, українська співачка має розкішні апартаменти у Хмарочосі в одному з найелітніших ЖК Києва на вулиці Драгоценька. Мова йде про Печерські Липки. Площа двокімнатної квартири, яку батьки їй подарували 7 років тому, 79 квадратних метрів. Сусіди-виконавиці, високопосадовці та зірки. За інформацією телеканалу Live, тут трикімнатна квартира у Ірини Білик, Дмитра Монатіка, Бориса Тодурова, екс-прем'єра Володимира Гройсмана та очільника Черкаської області, звичайно, що Олександра Скічка. Я не знаю, чим так подобаються Печерські Липки нашій еліті, тому що об'єкт, так він непоганий, хороше місце розташування, охорона 24/7, ти просто так не заїдеш на територію Печерських Липок, але водночас... Ти приїжджаєш в бетонні джунглі, квартира на квартирі. Я коли працював на новому каналі, ми там знімали в одній з квартир декілька сцен для нашого проєкту. Бачиш цю красу, елітні висотки, але ну, немає того ландшафту, атмосфери, де ти можеш відпочити душею, як то кажуть, і насолодитися життям. Тим паче для творчої людини дуже важливо мати особистий простір, ти можеш вийти, позасмагати, відпочити, не знаю, ну от в мирному житті, як ми жили раніше. Хочеться мати натхнення, а де ж його черпати, коли ти живеш в бетонних джунглях. Тому Злато молодець, дуже хороший вибір, маєш абсолютно пафосне житло. Єдине що, чи насправді подарували квартиру Златі батьки, не знаю. Тут треба покопатися і поцікавитись. Тож, кошенята, кому ще відомо, звертаюсь до вас про Злату Огнєвіч, про будь-яку зірку українську. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зберемо загальний пазл по кожній абсолютно ситуації. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також там ви знайдете посилання на мою картку. Хто має бажання підтримати нашу спільноту донатом, буду дуже вдячний. Ну і телеграм-канал, звичайно, що невід'ємна частина нашого пліткового життя. Там багато інсайдів, зливів, те, про що я не можу говорити зазвичай на ютубі. Тож долучайтесь, а ми з вами переходимо до сімейства Юлії Саніної. Сімейство Саніних теж має маєток за містом. Територія займає близько 300 квадратних метрів. Там подружжя також звело власну студію звукозапису. Також мають міні-сад та невеликий город, де виконавиця вирощує помідори, зелень та суницю.
Ой, клас! 300 квадратних метрів. Я навіть не уявляю, це досить великий простір, тому що в мене квартира-студія маленька, і я тут знаходжу свій так званий дзен, мені комфортно, душевно, по-домашньому, а тут блукаєш цими 300 метрами, і хто за цим доглядає? Тому що сам ти прибирання не зробиш. Це проблема усіх великих квадратур. Чим більше квартира чи помешкання, тим складніше його прибирати. Але наші зірки можуть собі дозволити наймати клінінгові служби або мати власний персонал, тож я думаю, для них це не є проблемою. А ось зірка Оля Полякова має заміський будинок неподалік затопленої гусинської церкви біля Дніпра. Він виконаний повністю із дерева. Там є домашній кінотеатр, гостьове крило зі спальнями та терасою. На території зірка має город, теплицю, ферму, басейн, спортзал та баню. Артистка тішиться тим, що багато продуктів вирощує сама і робить сир з козиного молока. Для зберігання сиру зірка побудувала 100-метровий погріб. Крім того, у Полякової є квартира в самому центрі Києва. Співачка володіє елітними апартаментами на 5-му поверсі будинку, що розташований навпроти Нацбанку по вулиці Інститутській. Йдеться мова у проєкті «Викриття». Там по сусідству є квартира у Могилевської. Зараз Могилевська теж живе на березі Дніпра, знімає там оселю в стилі Малібу. Усе непогано, симпатично, надихаюче, але мені не подобається те місце, я би там не мешкав. Але не мій вибір, не мої забаганки. У Олі теж виглядає все душевно по-домашньому, а ось у Михайла Поплавського, ой, дорогенькі мої. Маєток артиста Поплавського навіть став скандальним. Так раніше в мережі з'явилося відео з нерухомістю зірки, яку артист не задекларував. На території є декілька будинків та озеро. Згодом зірка розповів світському житті, там є дім на 260 квадратних метрів з двома спальнями і декілька гектарів землі, щоб була редиска, картопля, огірочки та помідори. Навіщо ми говоримо про їжу? Хочу їсти. Ну, Поплавський може собі дозволити, він собі придбав чимало, побудував, точніше, чимало нерухомості в Києві. Також давайте тоді поговоримо про співачку Гайтану, яка живе у селищі Іванковичі, неподалік Києва по Одеській трасі. Будинок розташований у котеджному містечку біля озера Круглик. У розпорядженні артистки двоповерхова віла та величезний просторний двір, на якому побудований справжній міні-Діснейленд. У дворі маєтку Гайтани багато атракціонів, гойдалок, гірок та пісочниць. І звичайно що, наш рейтинг він просто неможливий без Потапа і Насті. Слухайте. Отже, будинок подружжя зірок Потапа і Насті Каменських розташований у селищі Романків, неподалік від Конча-Заспи. Двоповерховий маєток, виконаний в італійському стилі, розмістився на 13,5 сотках землі. Там дуже гарно, як розповідали наші кошенята. Але красивий маєток ніколи не заповнить простір одиноких сердець. Ми то знаємо, наші кошенята скрізь і всюди. І як би красиво не жив Потап і Настя, не складушечка. Ну і давайте цей рейтинг з вами завершимо співачкою Софією Ротару. Народна артистка України також має маєток під Києвом. Він розташований у селищі П'ятихатки, неподалік від Козина. Його площа складає 1412 квадратних метрів. Цю землю зірка придбала 15 років тому. Розташований будинок на кордоні двох сіл у Сосновому гаю далеко від траси. На території Софії Михайлівни посадили чимало рослин. Серед них елітні блакитні ялини і туї. Маєток не має свого виходу до водойми. Скільки там квадратних метрів? 1412? Ого! Ого! Заробила Софія Михайлівна. Це треба бачити вживу.
Я не знаю, я був у великих маєтках, я знаю, як це виглядає. Я розумію, наскільки складно за цим усім доглядати, контролювати. Коли купуєш такий будинок, є можливості на те, щоб підтримувати усю цю розкіш. Слухайте, хотів подивитись, ага, а я знаєте, про кого забув? Звичайно, що я вам не озвучив, де ж і як мешкає Асія Ахат. Асія Ахат мешкає у триповерховому будинку в центрі столиці на Печерську. Біля будинку скрипалька має сад з малиною та басейном, біля якого зірка інколи влаштовує вечірки. Загалом будинок із садами займають 10 соток землі. Мені здається, Асія Ахат була феноменальною скрипачкою до тих пір, поки не пішла в співочий бізнес. Спочатку була Асія Ахат в якості сольної співачки, потім з'явилася гурт 69, які супроводжували Асію. І все це якось так було недолуго, недоречно, ніхто там не вмів співати. І думаєш, блін, як нас раніше таким гівном годували, розумієте? Ну, в принципі, у кожної зірки, як ми бачимо в цьому рейтингу, абсолютно різні вподобання, але їх об'єднує одне. Це втома від бетонних джунглів та бажання красиво жити. Ну, повторюсь ще раз, як то кажуть, красиво жити не заборониш. Сподіваюсь, вам сподобався цей рейтинг, ви змогли трішки відволіктись. А я разом з вами, тому що в мене температура, я сиджу зараз на таблетках. І знімаючи цей випуск, я розумію, що у мене вже тут просто все спітніло і мій ресурс на нулі. Але я вами надихаюсь, я пишаюсь мати таку пліткову спільноту. Ви, мої кошенята, я вас обожнюю, ваш тато-пліткар, не дивлячись ні на що, завжди знімає контент. В будь-якому стані, в будь-яку погоду, під будь-яку природу. Дякую за перегляд, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що на нашому каналі плітки виходять кожного дня, тож ви завжди знайдете, про що попліткувати та поласувати пікантні подробиці життя українських зірок. Я не прощаюсь, до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні, разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.